Доброго ранку. Доброго ранку, з вами Ukrainian.com і я Толік, а це Антон. І ми сьогоднішній день розпочали в цьому дуже класному гуртожитку в Празі. Ти можеш показати трохи кімнату, як вона тут в тебе є. Ось, Як нам пощастило сюди потрапити, так? Так. І тут ми дико з Толіком закрасноглазили, лягли коли десь о 2, встали о 6 і зразу сіли знову, то таке. Ну, все-таки їдемо в Будапешт. Так. То скоро будемо на дорозі, будемо знімати далі. Слідкуйте. Так, я тільки піду свою вівсяночку в мікроволновці заберу, з'їм. Вівсяночку? Мі-мі-мі. З молочком. Кат. Добрий ранок, Прага. Трикласс пакуємо спальний мішок за 10 секунд від Анатолія Володимировича. Як я встигну за 10 секунд? Цікаво стало, блядь. Слухай. Толік. 3, 2, 1. Вот, с Женей мы познакомились только вчера. Ну, как-то так получилось, у нас общий друг Андрей, да. Из Пензы. Вот, мы очень благодарны, что ты нас приютил, что поспали в таком... Да, вали в Будапешт, туда, где... Куда после смерти попадают плохие девчонки. Копейка в Праге едет, ёбаная. And I like... Say what? Always pay for your transport. Not always, but still it's possible. Насправді ми зараз, проїжджаємо якось по всім ляповим точкам, по котрим я їхав і не зміг виїхати колись в минулому. Ну і ми якось на тоху зараз їх всі розрулюємо. Ось третя чи четверта така точка тут, саме ось на цьому місці, я стопив і в мене не вийшло звідси. Ну як, я виїхав, але далі застопити в мене не вийшло. Добрна. З вами Ukrainian.com. Yeah, it's good. З вами Ukrainian.com. Це Толік, це Антоха. Зараз ми стоїмо на виїзді з Праги. Тут пекельне сонце. Ми стоїмо з півгодини. А той мем, народжений нашими попередніми двома днями, про злих чеських водіїв, які ніколи нікого не підбирають, то він продовжує жити. Так, і зараз ми стоїмо вже не менше півгодини чи хвилин 40. Так, і це трохи пеклі. Починає наблюдати. Так, тут стало дуже багато автостопорів насправді. До нас нещодавно прийшов Джеймс. Hello. І там стоїть ще походу два чеха, чи хто? Мабуть, чеха. Коротше, в неділю щось всі хочуть їхати в Брно, а всі люди нам показують. Що значить у них таке, культурне «нє». Так що, кажу, вивезіть на 5 кілометрів на заправку. Whatever. Толік, можеш дати мені чеський розмовник? А де він? В тебе в онлайні? Чи то дуже тяжко? Ні? Like this. It's about time they made pockets that you could get into when you're sitting down. Imagine this. Дякую. I've did that. Як се іменуєте? Радик. А се іменує Антон. Антон, чао. А тото є Толік. Тото. Толік. З України. І Джеймс є з Нової Зеландії. Чао. Живете в Празі? Їдете до Брна? До Брна за свої přítelky. Tu. Můžete rozkázat? Jo. To vaša žena? Přítelky. Aha. Zpěvačka. No. Andrea Kalivodova. 98. Solistka Národního divadla Praha. Oh, it's my sign. Why did you put that on? Why not? Okay. That's why not? Make a trash bag.
Ребята, насправді я здивався, але банан з хлібом це просто геніально. Це настільки ситно і смачно. Спробуйте. І тут це все дуже дешево. Hungry hitcher is not a hitcher, it's just a homeless man. Yes. And bananas with the red, it's a perfect guys. Perfect stuff. Ми з Толіком тут наняли собі волонтера, ось. Стоїть, ловить нам машину на Братиславу, а ми під деревом в тіньку. Прикольно. Ну, по-моєму, так зручніше, да, Толік? Справді набагато зручніше, сидиш собі, що качаєшся. Та, ну, в будь-якому разі не на сонці. Ну, а ми його всі на сонці. Так що, можна сказати, стажування, так? How far is Bratislava? Like another 100. 100 to 20 kilometers. Oh, maybe. So maybe an hour, 2 hours, about 4 o'clock. Enough time for us. Wow, what was that? S? Was it a man? S. It's not Spain. And it's not Spain. It's not Spain. Why not? Spain is E. Yeah. Всі пам'ятають, що треба висипатися і рано вставати в день автостопу, да? Отак ви можете бачити. Отак можете бачити, як спекотно тут на заправці в Словаччині. Честь панство. І дійсно ж не їдете? Yeah, okay. Поведення. So we would put Dior, right? Yeah, Dior. Oh, yeah. Dior. Yeah. Okay. Tolik, do you see that car? Even here we have checks from Brno. We really hate it. Your sign, you know, that one, which means polite no. Polite no. They also show us unpolite no, you know, the ways to show unpolite no. You saw it again? Yeah. Servus! Is Otiatus Bratislavi? Береме так стопано, купить як гостєві. Ужити далі. І мати супер цесту. Зараз зажитков. Супер тенсту, слышо? Це стопами, автостопом. Very slowly, we will understand anything clearly. Okay, sing it, play it again. Yeah, play it again. Oh, yeah, okay, that word, yeah. Bratislava. Yeah! Bratislava! Bratislava! Hey, you know, like from that movie, you saw Eurotrip? Eurotrip? Yeah, the movie. I saw. That was about Bratislava, and from that moment I realized I wanted to go there. No, I wanted to go there! I wanted to check it! It's really good! So. Don't check it, Slovak it. Slovak it, yeah. I'm gonna check it. Прикольно в Словаччині. Братислава! Так, в Словаччині насправді дуже кльово, нарешті ми вирвалися з Чехії. Тому що таке відчуття було. Тож, ребята, вони нас переслідують. Якщо ви хочете. Дай я запишу щось. Блін, я хотів щось казати, коротше. Потім скажеш. Коротше, я в новій для себе країні. Толік насправді теж. Ми фізично десь в Братиславі, хай там кажуть, що треба побувати в країні пару днів, дізнатися про її звичай, але геометрично ми в Словаччині. І сподіваюся, сьогодні побуваю в ще одній новій для себе країні. Я думаю, це буде рекорд. Дві нових країни за ніч. Ось. А сьогодні дуже спокійно, тільки що їхали на дашборді в машині, показували 38 градусів. Справді, ось. Ми з Толіком так порахували, що вже випили на душу по 3 літри питної води. Написали собі табличку Dior і думали зробити найкоротший знак за всю історію, просто букву Х. От спілаємо з буквою Х, нормально. Тепер ти кажеш. It's a friend city of Bratislava. Yes! A sister city, right? Sister, yes. When I was in primary school, I learned Russian. Do you speak any? Oh, we can if you wish. Давай. Говорите по-русски хорошо? Немножко. Не, ну немножко, значит, тоже нормально. Понимаю.
Оце по-нашому. Да? Ну, поки що Братислава нам, крім автомату купівлі куточків на трам, дуже нагадує Україну, особливо. Все наче у нас, просто в Братиславі. Прикольна клеєночка. І шнурша. Наступна заставка. Кажу, ми катаємо по Братиславі в трамвайчиках. Дивіться, що тут можна робити і як це кльово. Братислава! Братислава! От воно поле зі слідами. Ну, так шепотом. Складна розв'язка. Хочу... Ну. Йдемо, коротше, туди, там он забор. Трошки підім'яти, то вийдемо на заправку, я думаю, ця дорога вливається в цю вони, ті, котрі на Бруно йдуть, і на Юан. Коротше, хочу заправку, туди приходимо, а там купа мадярів стоять. Так. Від вечірньої нічної Братислави зі Словаччини це був проект Ukrainian.com автостопом від України до Шотландії. Його звуть Толік. Це Антоха. Спонсори нашого проекту Gorgany.com, магазин туристичного спорядження і цих плісачків. І якщо вам подобаються наші відео та ідеї, ви можете зробити пожертвування. Ваші кошти підуть на користь спеціальної школи-інтернату в селі Мостище Київської області. Подробиці про цей проект на сайті Ukraine Charity та нашій сторінці justgiving.com. До наразі гарного вам тижня і спасибі, що нас дивились. Дякую. New one. Братислава.